Уманська лікарня номер 2 – це ще одна медична установа міста, яка отримує теплову енергію завдяки природному газу. Завідуючий господарством лікарні номер 2 Віктор Дудник розповів, що їхня теплогенераторна була введена в експлуатацію у жовтні 2011 року. У нас стоїть в даній теплогенераторній два котла коловід 100, він опалює один котел 1000 м². У нас площа трьох корпусів десь становить 1600 м² опалюється, тобто їх вистачає два котла для того, щоб хорошо підтримувати температуру. Система сама закольцована, тобто у нас виходить в автоматичному режимі працює. Температурний режим відповідає нормам, в залежності від погоди на вулиці. Да. От, значить, нас обслуговують тепломережі, вони приїжджають і в залежності від погоди вони ставлять температуру або підвищують, або уменшують для того, щоб зекономити газ, або отопити хорошо приміщення. Да. Лікарня специфічна, потребує тепла, от, так що хворі такі. Да. То з вводом цієї котелі набагато стало тепліше в лікарні. От. Екологічно піднявся питання, тому що дим, вуголь, от, а тут газ стабільно йде. Лімітами газу лікарня забезпечена. Ми перед початком опалювального сезону були в газовій конторі, нам дали ліміти і практично лікарня без збою працює. Ми дуже задоволені, що в нас є котельна своя, ми дуже задоволені, так як ця котельна забезпечує повністю теплом перше і друге наше відділення і амбулаторне відділення. В палатах дуже тепло, і хворі наші не жаліються, будемо так казати. Да. Медичні працівники лікарні номер 2 зазначають, що їх медичний заклад специфічний, тож дотримання температурного режиму – це важлива складова для лікування та одужання пацієнтів.